Полиці івано-франківських магазинів зникають російські товари. Бойкот після подій у Криму оголосили майже 20 торгових точок міста. Збитки підприємці навіть не підраховують. Адже головне, кажуть вони, проявити свою громадянську позицію. А як на зникнення товарів відреагували покупці, дивіться далі. Про те, що тут не продають російські товари, попереджають відразу на вході у магазин ось такі наклейки. І справді, на прилавках ні продуктів, ні алкоголю, ні навіть побутової хімії зі штрих-кодом 46, що позначає російського виробника. Крабові палички ми зняли сирочки плавлені російського виробництва. Ну, замінили на наші українські. Молоко, звичайно, соки нас познімали. Ну, і горілчині вироби, так. Майже 20 місцевих магазинів про бойкот російських виробників оголосили ще тиждень тому. Відомі торгові марки алкоголю, чаю, круп замінили на українські аналоги. А тимчасово списаний товар тепер на складських полицях. Ну, бачите, ну, пластівці, ну, хіба ж не можна зробити в українських пластівців? Хіба їх не можна знайти? Недовго треба було шукати, абсолютно вони знайшлися. Покупців від цього, запевняють продавці, менше не стало. Акцію люди підтримали. Російськомовна Марина, яка вже 27 років мешкає в Івано-Франківську, тепер купує тільки українські продукти. Я вже українкою стала. Я вже, можна сказати, бандерівкою стала, насправжньою. Як в самому ліпшому слові то. Тому що я патріотка України. Раз Росія з нами не хоче дружити, то чого ми будемо дружити з Росією? Я думаю, що це патріотична акція. Ну і взагалі я більше зараз, ну, як би за Україну переживаю, ніж за Росію, тому що Росія показала себе з негарної сторони. Навіть воно і не дуже якісне, ми повинні підтримувати своє. І тоді ми будемо на вищому рівні. Не проти навіть постачальники. Володимир Палюга вже давно возить молочні продукти тільки вітчизняного виробника. І пояснює, чому. Якісно смажить, завжди свіжо. А що привозять з Росії цей товар, скажімо так, має 2-3 тижні просрочки. Бойкот російських виробників у місті планують продовжувати до врегулювання кризи в країні. Підприємці розуміють, серйозної економічної шкоди сусідам це не завдасть, але підтримає дух українців. Товар поки не викидають, якщо ситуація стабілізується, непротермінований, обіцяють повернути на полиці магазинів. То жодної агресії до російських підприємців нема. Тобто тут нема, тому що ну, вони такі самі підприємці, як ми, вони наші брати по цеху.